Якщо повертатися знову ж таки до тої колонки, по суті, так правильно називати The Economist Валерія Залужного, він сказав, що ну насправді Україна і він не допустилися помилки, коли вважали, що є у росіян якась межа втрат, після якої вони зрозуміють, що далі ну немає сенсу продовжувати далі атакувати Україну. Як ви гадаєте, ну тим не менше, зараз йдеться, Залужний сказав, там щонайменше 150 тисяч вбитими. Це величезна кількість, це значно більше, ніж у всіх війнах, в яких приймала Російська Федерація уже після 91-го року. І де в них межа насправді? Оскільки втрат вони можуть. Ну, які втрати? Тобто я розумію, що там психологічної межі стосовно втрати людей в них немає. Ну, на жаль. Та, як під час Другої світової. Але ж, напевно, є все ж межа і з точки зору втрати техніки, і бронетехніки, коли справді їхній ресурс вичерпається. Чи вони будуть просто до кінця, поки вони все своє не перемелять, будуть намагатися йти в наступи, будуть стояти в Україні, щось пробувати. Як ви гадаєте? Є все ж якась межа як людських втрат для Російської Федерації, так і втрат серед військової зброї, яка може їх, ну, хочеться сказати, щоб зупинити, але чи призупинити навіть? Дивіться, не тіште не себе, не аудиторію, нема в них межі. Нема межі, і ми зовсім інші з ним, розумієте? І я про це говорив іще рік назад, що в них може бути втрати 300, і 400, і 500, і мільйони. Мільйони можуть бути втрат. Але до тих пір, поки не щепи Москву з Санкт-Петербург, коли вони вже безпосередньо, ви подивіться, проблема починається в Росії тільки тоді, коли починають проблеми в двох великих містах. Коли там починаються там перебої з якимось там, не знаю, там хлібом, олією, маслом, ще з якоюсь там бідою, там, да, запаленням. Тоді в них починається питання, а що ж там робить Кремль? Вони нормально функціонують, нормально живуть, нормально ходять в магазини, в супермаркетах є все, в тому числі і французький сир. Він, правда, з іншою наклейкою, але він там є. Є в них все. І ми тішимо себе надією, що вони там десь, вони набирають людей з депресивних регіонів, заманюючи їх великими зарплатами. Вони витягують зеків з тюрем, в них величезний потенціал по зекам. Вони їх втратили вже десь близько 100 тисяч, але це нічого не, для них не означає. Для них це тільки плюс, тому що не треба їх годувати задарма десь на Магадані. Тому до тих пір, поки вони будуть використовувати резерв з депресивних регіонів і з бідних регіонів, і це все не перекинеться на центральну Росію, зокрема міста Москва, Санкт-Петербург, там не знаю, Нижній Новгород. Це все буде продовжуватися безкінечно. А що ми маємо зробити для того, аби от відбувся той сценарій, про який ви говорите, щоб центральні міста Російської Федерації почали відчувати на собі війну? А ми маємо підготувати і допомагати національним меншинам Росії усвідомити свою роль історичну і допомогти їм, не знаю, там політично, грошима, там підготувати якісь там кадри тут на місцях в Україні, які би просто почали там роздмухувати революційну ситуацію. І це не треба приховувати. Нічого в тому такого надзвичайного чи там чи нового немає. Нам треба працювати в тому ключі. Росія має вибухнути зсередини. І вибухнути вона має, власне, в тих регіонах, де найбільше всього втрат в цій війні, де люди не дуже розуміють, що, за що вони воюють так далеко від дому, да, там десь 5 тисяч кілометрів, та навіть 2 тисячі кілометрів. Тому нам треба працювати з тими регіонами. Коли в регіонах почнуться проблеми, такі, наприклад, як в Дагестані, я не говорю про єврейські погроми, я говорю про те, що Дагестан вибухає від будь-яких проблем. Це найбідніший, напевно, регіон Північного Кавказу та і всієї Росії. І підняти цей регіон, там навіть використовуючи якісь телеграм-канали, взагалі не складає
великого труда. Стоїть тільки питання, куди направити цю енергію і що сказати людям. А людям треба сказати, що все залежить від Москви. Чим менше ви будете давати Москві, тим краще будете жити в себе вдома. І все, дуже все просто. Інша справа, що то, що я вам сказав, що не дуже це люблять визнати за кордоном, тому що для них розпад Росії і подальша і дефрагментація, ну, фрагментація на такі от маленькі країни, не знаю, там регіони, для них це дуже великий жах, тому що вони не розуміють, куди ті регіони підуть. Там, да? Там, ну, зрозуміло, наприклад, Дагестан, що він зі своїм цим таким блекграутом точно не піде в демократію, да? Там, а щось там інше може вирости. А як буде на інших там регіонах, як буде розвиватися Татарстан, Башкортостан, там, Маріел і так далі. Тобто, ну, це ж велике питання. І вони цього не дуже розуміють, тому що вони до цього просто не готувалися.